Доброго дня, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua, і після довгої вимушеної перерви в нас знову відновлюється рубрика «Шара», в якій ми даримо нашим глядачам класні подарунки. І сьогодні це буде автопилосос від компанії «Алка». З приходом весни нам всім хочеться вже трішки подумати про якісь пікніки, трішки до ладу привести свій автомобіль, відмити його там від зимової солі тощо, ну і всередині теж можна вже поприбирати. Тому нам здається, ось такий аксесуар буде в нагоді кожному автомобілісту. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно лише в коментарях під цим відео написати, що останнім часом ви у нас купували, або написати, що плануєте купити. Цього буде достатньо для того, щоб прийняти участь в розіграші. Але я хотів би також попросити вас допомагати нам ширити український контент мережею YouTube, і тому, якщо у вас є можливість зробити репост, будь ласка, зробіть це. Але це не є основною вимогою для участі в конкурсі. Переможців конкурсу ми, як зазвичай, будемо обирати через тиждень і випадковим способом за допомогою програми рандомайзера. Я бажаю всім удачі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви купували або хочете купити в автобазі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна.